Vote is closed. Голосування закрито, широко підтримано. Вітаю. Ось так, із результатом 494 за та 58 проти, місяць тому Європарламент підтримав резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Настав час визнати Російську Федерацію тим, ким вона є – ізгоєм, загрозою, державою-злочинцем і державою-спонсором тероризму. І це визнання повинно мати наслідки. Тоді у резолюції Європарламент визнав, що Росія здійснює невибіркові атаки на житлові райони та цивільну інфраструктуру в Україні. І це призвело до загибелі тисяч людей. У документі зазначено, що на окупованих територіях загарбники вчиняють страти, катування та інші звірства, як це було у Бучі, Ірпені, Ізюмі та Лимані, Маріуполі та Краматорську. Чергова брехня, яку ми постійно чуємо від російської сторони, що російські військові проводять операцію лише по військових об'єктах. Насправді, чим більше російська армія зазнає поразки на полі бою, тим більше вона завдає ударів по цивільних об'єктах, намагаючись налякати українське суспільство та послабити його рішучість. Росія стала першою державою, яку ЄС назвало спонсором тероризму. Досі до терористичних Європа відносила лише окремі організації та рухи. Що ж випливає з такого рішення? Вже минув місяць. Та поки наслідки суто політичні. ЄС не має законодавчої бази на підтримку резолюції і закликає якнайшвидше її розробити. А також заохочує уряди країн-учасниць затвердити аналогічні рішення на національному рівні. Це зробили Польща, Чехія, Латвія, Литва та Естонія. Очевидно, що велика ядерна держава, постійний член Ради безпеки ООН з усією своєю військовою та адміністративною владою здійснює терористичні акти. Зокрема, вбивства мирних жителів, руйнування інфраструктури, застосування системного насильства та залякування. Натомість Сполучені Штати назвати Росію спонсоркою тероризму не поспішають. Попри те, що Сенат одностайно підтримав такий заклик до Держдепу ще в липні. Та нині з'явилася інформація, що Білий Дім спільно з керівництвом Конгресу розробляють альтернативний законопроєкт щодо визнання РФ державою-агресоркою. Що ж означатиме таке дипломатичне ноу-хау? Це, скоріше, питання до американських законодавців і як це буде сформульовано. Коли буде ухвалюватись відповідне рішення Конгресом, то треба дивитися, які самі наслідки буде від цього. Для нас важливо, що це і зараз, і на перспективу буде підставою для надання Україні системної допомоги. Це буде така дефініція, яка показує місце Росії і ту роль, яка вона в цьому світовому порядку, який вже склався, займає. Тобто це держава, яка руйнує світовий порядок, заснований на правилах і нормах. Це держава, яка має за це понести відповідальність. У Вашингтоні свідомо уникають формулювання «спонсор тероризму» відносно Росії. Мовляв, щоб не провокувати подальшу ескалацію. Політологи пояснюють, США залишають простір для дипломатичних маневрів. Їм доводиться вести діалог з Росією по цілому ряду питань. І якщо вони б такі рішення прийняли, то такий діалог був би набагато ускладнений не тільки в економічному, а в плані безпеки в інших різних регіонах. Якщо вони зараз зроблять таке, то це може ускладнити переговори з обміну заручниками і полоненими. Також це може створити проблеми для ведення мирних переговорів на перспективу, для укладання конкретних угод, наприклад, зернової угоди, або, наприклад, там до якихось інших угод, наприклад, там про безпеку атомних електростанцій. Але при цьому американська дипломатична обережність не завадила запровадити проти Росії санкції на рівні з державами, що таки визнані спонсорами тероризму – це Іран, Північна Корея, Сирія та Куба. Та й взагалі, універсального переліку наслідків, які тягне за собою такого роду статус, у світі немає. Це радше символічний крок і тавро, яке сигналізує, така країна токсична. А ще... Крім символічного значення, тут є важливі правові наслідки на майбутнє. Таке визначення може стати підставою для початку розслідувань воєнних злочинів Росії, що зараз і робиться вже по факту таких злочинів в Україні. І може бути підставою для створення
спеціального трибуналу. І головне, це дає можливість притягнути до відповідальності політичне керівництво Росії. Загалом політологи кажуть, не так важливо, як саме називають РФ-партнери України. Найважливіше те, що цивілізований світ усвідомлює, що становить собою кремлівський режим і продовжує економічну та військову допомогу нашій країні. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».